Проблема, про яку заявили на загальних батьківських зборах у Білгород-Дністровському, неабияк змусила активізуватись громадськість та журналістів міста. Аби чітко зрозуміти її суть, зібралися за круглим столом. Всі ми жителі одного маленького міста, одної небольшої сім'ї, тому я вважаю, що ми з вами повинні тут не лити якусь грязь друг на друга, да? А конструктивно сказати, якщо є проблема, висвітити її і пути її рішення. Представники батьківського комітету дитячих садочків та шкіл міста розказали про власне бачення проблеми. Кажуть, загальні збори, що проводилися напередодні, лише викликали нові запитання. Собрання було ініційовано городським головою, і ми йшли на зустріч з городським головою. Звісно, її не було, і ми не отримали ніяких відповідей. Люди, які присутствували там, представляли исполком, не були інформовані, мабуть, настільки в цій проблемі, або не хотіли. Учасники круглого столу зазначають, головна проблема нині у тому, що заклади освіти не фінансуються належним чином, і все це лягло на плечі батьків. А тому для них не зрозуміло, на підставі чого міська влада сьогодні влаштовує спонтанні перевірки. Адже цій проблемі не один рік, всі про неї добре знають. На освіту виділяється менше коштів, ніж вона того потребує. І, на жаль, дійсно великий тягар по утриманню навчальних закладів сьогодні мають нести батьки. Інша справа, що це має бути прозоро, це має бути відкрито. Батьки вважають, що перевірка повинна була бути комплексною із залученням спеціалістів всіх комунальних служб. Кажуть, що проблема виникла на порожньому місці, а саме із бажання виконавчої влади контролювати шкільні батьківські фонди. Поступило нам письмо, що ми провели родительське собрання всешкільне на директорів школ, щоб вони рекомендували создати благотворительні фонди, які контролювалися б горисполкому. Однак батьки від такої пропозиції відмовилися. Натомість вважають, що міській владі варто змінити своє ставлення до городян. Вопрос надо решать, понимаете, должен быть диалог. Прийти, наказать кого-то не проблема. На сьогоднішній день кнутом. Есть понятие кнут и пряник. Так вот, пока родители имеют только кнут. Кнут недофинансирование, кнут штрафы, наказания. То есть надо и пряник дать. А пряник для начала, самый простой, это диалог. Як результат, члени батьківських комітетів міста просять мера Білгород-Дністровського все ж таки знайти час для зустрічі із ними, аби вирішити ті проблеми, що накопилися з роками. Тетяна Бажанар, Андрій Романовський, Бессарабія ТВ.